Усім привіт! Ми зупинилися поблизу відомих башт-близнюків. Це місце вже стало сучасною візитівкою Дніпра. Та мало хто знає, що якраз навпроти елітного комплексу, он в тих дворах, знаходиться майстерня відомого скульптора Володимира Небоженка. Народний художник України, почесний громадянин міста, автор численних скульптур, які йому вдалося зробити за більш ніж 50 років плідної праці. Людина, яка живе заради мистецтва. Пан Володимир вже нас зустрічає. Пане Володимире, добрий день. Доброго рада вас бачити. Пані Юля, добрий день. Доброго дня. Ходімо, ходімо. Запрошую. Дякую, дякую. Запрошую. Будь ласка, заходьте. Запрошую, заходьте. Пане Володимире, скільки років ви працюєте вже в цій майстерні? Ну, в цій майстерні десь близько 25 років вже. Я її сам побудував. Ви можете тут поставити на увесь зріст скульптуру, піднятися до неї, так, і вже її відпрацьовувати. Так. Якщо велика, то на драбині, на підйомниках, а як низька, то стоячи на станку, значить, от так і проходить. Над чим ви зараз працюєте? Ну, я зараз, так би є таке слово, прив'язую невелику скульптуру до гранітного постамента. От, оце з глини ескіз, це шукаю розмір гранітного постамента під оцю скульптуру. Це ескіз, а оце натуральний розмір, значить, оце от пам'ятник засновникові селища Покровського, наказному атаману Головку. На його долю випало пережити дві страшні війни, складне дитинство. Батько так і не повернувся з фронту. Матір самотужки виховує 4 дітей. Наймолодший Володимир розуміє відповідальність за обраний шлях і в усьому намагається бути найкращим. То були дуже важкі роки, повоєнні, 47-й рік. Там були колгоспні ясла, так звані. Там група одна, всіх і малих, і ті в одну кучу зводили, де як хто міг з ними займався. Так нас кормили як? Кормили так, що ми були голодні і пішли гуляти на луки там. Луки ми називали, там росла трава і цибуля, пахне цибулею. І хлопець мій, ровесник, наївся цього трави цієї цибулєвої і вмер. Об'ївся дуже. Ну, хотів їсти хлопець. А скажіть, пане Володимире, ось ця війна, от зараз яка? Що ви думаєте з приводу цієї? Ну, я думаю, це настільки несправедлива і жорстока війна. Це просто не вкладається в голові і несправедливо. І я вважаю, що це почався якраз момент істини. І Україна, звичайно, переможе, бо другого випадку не буде. Україна ніколи не воювала отак, от як зараз. Тепер по-справжньому Україна воює. Колгосп появився клуб, я ходив у хор, співав, танцював, але пішла мода грати на якомусь інструменті, у кого були гроші у батьків, купували баян. Ну, це були в зажиточних, у багатих. А для малювання грошей не треба, і баян не треба. То безплатно, бери, малюй. От. А я прийду додому і собі малюю. Тільки нікому не показую, бо засміють. Чого? Ну, мені так здавалось. Ну, а потім ми переїхали з Васильківського району в Покровський, а там районний центр, і там був художник. Він був самоучка. То він організував гурток малювання безплатно, от, навчав нас, як міг, і радив поступати в художнє училище. Поступав в училище, перший раз не поступив, а другий раз поступив на скульптурне відділення.
Мені не сподобалось. Мені кажуть, здавай все, ми тебе приймаємо. Мені сказали, не будь дурним, іди на скульптурне, а потім перейдеш перший, другий курс. І я так і думаю, я паралельно виконував ті завдання курсові, які робили живописці. Старався йти в ногу з тими більш-менш, ну тільки потім мені стала подобатись скульптура. От я зайшов на старший курс, п'ятий курс скульптурний, а вони ліплять натурщика, з натури стоїть чоловік з молотком, отак от. Я подивився, Боже мій, як гарно. Думаю, так невже і я так зумію? Я розумів, що це дуже добре. Оце мене думаю, а раніше взагалі я не сприймав скульптуру. Я думав, що скульптура взагалі вона вже є, вона існує, її створили боги якісь колись. А тут, оказується, її можна своїми руками створювати, і цьому можна навчитись. Любов до мистецтва сформувалась у майстра з величезного бажання хоч трохи доторкнутись до прекрасного. Він оживляє зібрані образи, ані трохи не шкодуючи, що обрав саме цей шлях. Та роботи куча, якби тільки хотів робити. Тобто, якщо думати грошим, що мені хтось за це заплатить, то тоді мені нема чого робити. А роботу я завжди знайду. Я завжди не міряв на гроші це. Ніколи не міряв на гроші. От зараз батьки звертаються, возьми сина там, чи дочку в учні, ми вам будемо хорошо платити. От. І коли я перша розмова, як от, ти хочеш учитися, а скільки я буду получати? Ну, тоді це не мій учень, не моя учениця, ні, про це. А є у вас учні? Нема. Всі хочуть багато грошей отримати. Тоді як же він навчить? Я ніколи про це не думав. Я думав, як навчитись. І це оце саме більше багатство. Я буду маестро, я буду вміти. Багато хто з вас тисячу разів проходив по всі пам'ятники. Ми зупинимося на трьох відомих роботах Володимира Небоженка. Пам'ятник молодому Тарасу Шевченку. Пане Володимире, як створювався пам'ятник Шевченку? Було перше побажання – це Івана Шулака. Був такий діяч, відома особистість. І він виказав думку, що якби тут був пам'ятник Шевченка, то ми б спустились, почитали коло нього вірші і поклали б квіти. Я почав працювати, дивитись тут, де, що. Зробив отаку ж постать, тільки з палітрою в лівій руці. На це надихнув мені автопортрет його в молодому віці і його поза. І він різко повернутий був у правий бік, а в лівій руці тримає, звичайно, палітру, а перед ним полотно стоїть, чи може яка площина, на якій він малює. А вже останнє я додумав ноги, як він сидів, поза. Ну, коли на обговоренні сказали, чому це художник на чолі з такими постатями, як на театрі. Це я задумав їх у вікнах, там не було портретів, там були просто шибки, коли до ремонту просто були вікна. Mm-hmm. От, їх заклали при ремонті. Я думав, чим же використати треба позу і руку ліву, а що ж йому в руку дати? Це може бути викупна грамота. І коли я до цієї думки дійшов, то стало переконливо. От він її тільки отримав, отак сидить, затумався. Я знаю, ну, якось він про щось мріяв, про волю мріяв. І так виходить, що у нього воля в лівій руці, а от крилатка розстебнута і звільнена з рукава
сорочка, а рукав з того боку висить теж воля, звільнення від петербурзької крилатки. Пам'ятник почесному громадянину міста Катеринослава Олександру Полю, зображений він скиркою, символом відкриття ним залізної руди Криворіжжя і загалом індустріального розвитку регіону. Задумка яка? Він як переможець. Оце він ногу поставив, отак поставив, значить це як переможець на голову Голіафа, а він Давид. Получилось у його, вийшло. От, таки він добився залізниці, добився з'єднання Донбасу з рудою і получився металургійний південь України. А вам якийсь прототип нагадував про нього? Кого ви брали, щоб його зобразити? Прототип не треба було, то не було живої людини, але було вдосталь фотографій, щоб він отримав таке сходство, яке він зараз є. Він говорить, що він похожий. Ну, була можливість така. Ну, не треба було прототип. В ті часи в радянські він не вважався такою поважною особливістю. Він був, як ото є вираз, експлуататор робочого класу. Він же був багатий чоловік, ну не такий багатий, ну не бідний. От. І в його були підлеглі, значить, його люди, які на нього працювали. Але ж, якби не він, наше місто б не існувало таке, якого воно зараз є. Тут уже нічого не скажеш. Він треба і було йому поставити пам'ятник. Друга дивізія йшла із Мурманська, а це був жовтий місяць тому. Я допустив, що один може бути в шапці, а перший в касці, бо на його пулі летять на першу. Ну це так, моя легенда. А то, який призиває, той у картузі, командир. Той, хто перший йде, повинен бути, ну, злий, наприклад. Оцей злий? Оцей злий. Ага. Ну, в мене він не получався. Я як тільки не робив, і мені кажуть, він боїться німців, що він. Ну, я думаю, ну що робить? Тоді в мене стоїть портрет цього шофера Булаха по прізвищу мого земляка. Я теж його виліпив, але і він не злий. Тоді я його зробив злим, з його вже конкретно, як я знаю цю людину. І мені легше його було зробити злим. От зараз, як підійдемо, ви подивитесь, він злий. О, мені кажуть, оцей морду наб'є, оцей наб'є. Дуже багато у вас руху в тих скульптурах. Видно, що вони йдуть, один тримає, другий вперед, той стоїть так. Ну, тобто дуже багато руху. Як старався, щоб пам'ятник він не був мертвий, а щоб відповідав ситуації. Так. Тому, якщо в якійсь мірі мені це вдалося, то я дуже, от ви прочитали це, а я цього й хотів. Коли ви бачили, що, наприклад, Нот Чкалова знесли, це ж ваша робота, і ви багато років над нею працювали, і знесли. От як ви до цього ставитесь? Я до цього ставлюсь нормально. Чого? У нас є свої герої, оскільки Росія і Путін говорять, це ж русські люди, Ломоносов, Горький, русський, так це русський мир, це все наше. Так от не буде ваше. Тут буде наше, тут буде Леся Українка. Якщо був проспект Пушкіна, так буде проспект Лесі Українки. От. Маємо ми на це право? Маємо. За своє життя Володимир Небоженко створив фундаментальні роботи, використовуючи документальні матеріали, фантазію і сучасні методи виготовлення скульптур. Ваша мрія? Створити гарний пам'ятник. Що ви не можете терпіти? Людську непорядність. Що найбільше любите? Цікаво проводити час. Чим ніколи не поступитись? Честю.
Про що шкодуєте? По втраченому часу. Перед чим не встоїте? Перед спілкуванням з цікавими людьми. Ніколи не пробачите? Підлість і непорядність. У свої 82 роки Володимир Небоженко постійно в роботі, у задумах працювати, не покладаючи рук. Бо то щастя бути корисним, знати, що твоє мистецтво потрібне людям.